Доброго ранку, 9 година. Ми вже поснідали з мамою, Сашунчик на роботі. Я вже приготувала, перше в мене є юшка. Я приготувала такі фрикадель з рисом, телячо-куриний, фарш у мене готується. Сьогодні я поїду, заберу мамину виписку, і сьогодні у мене зустріч із моїм колишнім другом, з яким ми працювали разом на СТБ. На зніманні програми все буде смачно, все буде добре. І він у нас на мастер-шефі був фуд-продюсером, потім на кулінарній династії був фуд-продюсером Сережа. Ми з ним так і спілкуємося. Ви мене часто запитуєте, а вас, ви з кимось спілкуєтеся? Спілкуюся. Всі нормальні люди зі мною спілкуються. І він по своїй новій роботі у нас в Кременчуці зателефонував вчора вечором, каже, я тут буду в відрядженні. І поруч, там, де я за грибами їжу, він по заправці там по одній. Я кажу, ну я підійду. Каже, я там цілий день буду, хочу з тобою побачитись. То я зберу якісь, вони живуть в Києві. У нього доньці 8 років, дочка, мама. Зберу якісь подаруночки, там грибочків, цибульки нарву, петрушки нарву. Це те, що, знаєте, свіженьке. Я так звикла, як, знаєте, якийсь маленький подаруночок, але від душі. І поїду на зустріч. Вам обов'язково його покажу. Це людина з таким великим-великим серцем. На ВДНХ ми з ним працювали на масляній. Ну, Сережа, коротше, я вам не знаю навіть прізвище його. Сережа Горлачов. Так що попереду цікава зустріч. Все, жду маму. Тепер уже автоматика приїхала, так що та жду, вона несе пакет і ще один гостинці. Ну, не можемо сюди. О, глянь, шоколадка валяється. Чого вона тут? Треба хай шкаф однесе. Це я забула, випала, видно. Автоматичні ворота, бачите, йдуть. На, мам, це положиш в шкаф, бо чи вона випала, ця шоколадка. Давай. Ні, я угостила. В нього дівчинка 8 років, я угостила. І мамі дала гостинця, і всім. Все нормально. Так, зараз вам будеш закривати ворота. Так, звісно, автоматика. Що, у мене вже все, автоматика приїхала. Все нормально. Так, зараз я. Та я думала, мені треба ворожа за випіску, а потім думаю, так, зараз поїду, посижу там часик з ним побалакаю, потім приїду, покормлю. Саня прийде з роботи. Покормлю Санька і поїдемо разом. І за випіска, і за цим. Саня каже, так аби він до нас приїхав. Кажу, Сань, він на роботі людина. Ви ж розумієте, в командіроки. Що він приїхав сюди відпочивати, а в командіроки. І не сам, з менеджером. Скажу, десь тинявся чи десь линдався. Так що, а так нормально. Побачимося, побалакаємо. І все гарно. Все-таки є що згадати. Вчора по телефону, коли ти хоч дивишся якийсь там проєкт СТБ, він каже, ні. Не дивлюся. Я теж так, знаєте, як кажуть, поки починали, він починав, мастер-шеф, це він починав. Перший, другий і, по-моєму, третій сезон він був фудом. Це було так страшно, це було так, знаєте, це, ну, невідане, незрозуміло, як воно піде, все, які хвилювання. А потім, знаєте, як люди починають, можливо, зарплатню попросив, а ніхто ж не хоче більше платити. Ну, я знаю, що на ВДНХ 3 дні ми працювали на цій масляній, то йому не копійку, то зарплата стандартна була і все, то що там тисячами. Як то вже красиво показує, що він все робить, ні, він нічого не робить. Роблять всі оце фуд. Продюсери, які працюють на мастер-шефі, там якісь ще є, там ото Клопотенко, там ранок, у нас смачно було, нічого, ми готовимо, а в нас вдруг воно згорить, ви розумієте, а час коштує гроші, тому це все роблять фуди, фуд-продюсери займаються цією справою, це все, що ви бачите на красивих картинках, на смачно, це окремий день, вони все це знімають, готують, це адський труд, адський, ще Славік там був, так, ну все, поїхали. І в мене, чесно кажучи, роботи дофігіще. Так, що там пікаєш? Але, вибачте, поїду. Що це так далеко взяла? Все, автоматичні ворота, закривай. По сонцю не лендать, поняла? По сонцю не лендать. На сонце не виходить і вже не треба нічого робити, бо вже красно. Поняла? Все, давай. Можеш зварити гречку, то буде толок. На обід. Бо в мене тефтелі, а гарніра нема. Все, пока.
Ну, вона ще не то, що там красна, але я спеціально її пугаю, щоб вона знала, що як красна, то може які вікна грязні, навіть треба на чердаку повісити гардинку. Ой, Боже, Боже, за цим вчора з братом розмовляла з Костею, написала. Вибачте, будь ласка, хтось мені телефонує зараз. Да, Вітечка, слышиш, мені нравиться, як ти кажеш, привіт, дівчина, що поробляєте, бариляка. Ох, і бариляка. Я зараз їду, ти не угадаєш ніколи, Вітя, куди я зараз їду? На зустріч. Ні, рибалка, що так мелко плаваєш, ну що ти так? Навстречу, на зустріч, да. Ніколи не здогадаєшся до кого. А може здогадаєшся. Зв'язано з мастер-шефом. Да. Та ні, ракета зараз в Таїланді. Ага, а ну подумай. Не з учасників, з працівників. Нікого не знає. Короче, я їду зараз з Сережей. Встреча, нашим фудом. Пам'ятаєш? Герлачовим. Да. Короче, він... То ж там був один худенький, як його, Ігор, чи що, я того не помню. А це наш Серега Герлачов, ну що був фуд-продюсером. Він навіть... Да. І він зараз працює, ну там заправка 24/7, якось називається, і він працює, і приїхали сюди, а там є дрова в нас, кафе таке, і кажуть, може щось будемо там робити. Ну він працює, на, ну як на заправці, але його тут запросили. І він мені вчора зателефонував, каже, я тут буду, давай зустрінемося, так ось побалакати. Кажу, ну все, я. А кажу, то ці дрова, це біля нас, от по трасі, як я за грибами їду, то там це. Кажу, так це прямо, він мені координати кидає, кажу, та не треба, Сереж, мені координати, я знаю. Так що я тебе тоді наберу пізніше, хорошо? Давай, все нормально? Ага, хорошо. Все нормально у вас там? Все, давай, пока. Привіт там, Маркусику, повару. Давай. Каже, Вітя, та я їх там нікого не знаю. Так, звісно, може і не знаю, тому що нас туди не пускали, воно все було покрито тайною. Це вже завдяки тому, що я працювала на телебаченні та знаю. Каже, ракета? Ні, не ракета, ракета в Таїланді, мабуть, зараз чоловіку там. Лічать чоловіка, в нього кінцівки немає. На фронті, так, їдемо, тому що тіліпає тут. Йолки-палки, забула балон для води. А оці, як називаються, ні, як вони називаються оці позаку, ну, сираєшки, стоять на трасі. Ну, це в нас як траса на Полтаву, на Харків. Одна, друга, бачу, темні такі, загорівші. Ну, як вони там називаються? Ржиці любві чи як? Не знаю, якось неправильно я кажу. Ну, сираєшки, коротше говоря. І такі, я не знаю, хто до них зупиняється, це мені. Акація цвіте, значить уже бджоли будуть збирати і мед носити. Цвіте акація. Я тут не обганяю, тому що тут одна машина тяне іншу, і там далі зараз буде вже соснівка, там вже нельзя швидко їхати, не можна. Ой, вухо закладає, я. О, поліція ззаді їде, я оце ці машини як бачу, ой, це ж ті, що перевозять заключених, у мене серце, ну це ВІП поліція, не знаю, видно вам чи ні. А Дмитра мого, господі, газель, така ж залізна. Ой, Боже, це ужас. А це когось Віповського везуть. На Полтаву. Сюди в суд привозили, мабуть, зараз на Полтаву везуть. Так, ну не будемо про, як кажуть. Нема нікого машин, значить грибів немає. Сьогодні так тепло, а ночі холодні. Вже хочеться і висадити, вроді би, розсаду, але ночі холодні. Іду і вже, як кажуть, возмущаюсь. Нова траса, тільки вже ями такі, що справа, дивіться, як гарно зробили. Тут прямо дитячий майданчик. Тут таке маленьке село, але тут дуже багато зараз беруть землю і будують, тому що воно прямо в місці, будемо казати так. І тут ось ця заправка десь прямо тут поруч. Тут раніше кафе було гарне, це Дрова називалося воно.
тут дуже багато клієнтів було, і смачно готували, і все. Зараз, ну я, чесно кажучи, бачу, яку зупинку чи що вони будують. Я, чесно кажучи, бачу 24/7. Ну я думаю, що це за заправка? Дістопліво, дивіться, 48/97. Я боюся таких заправок. Ну, зараз Сережа нам все розкаже, що й до чого, як і що. Так, якби його стати десь трошки в тіньочок, а тіньочка нема. Значить, ми поїдемо зараз тут возле цієї мусорки станемо. В тіньочок трішки. Там, мабуть, у двір можна заходити. Я не була у дворі, я була тільки тут в цьому. Ага, там двір он який великий. Дивіться, ну машин там немає. Ні, там машин немає. Ладно, значить, я залишу тут машину. Хорошо, що гілочки м'якенькі, тяну по гілках.